Ще раз вітаю, шановні друзі. В ефірі «Тема дня», в студії з вами ведуча Лариса Волошина. Це ЮА Крим. В Україні 26 червня визначається День кримськотатарського прапору. Цього дня 1991 року у Сімферополі розпочав діяльність другий Курултай кримськотатарського народу. Цей захід відбувся через 74 роки після першого Курултаю, який проходив в 1918 році у Бахчисараї. Перший кримськотатарський прапор був прийнятий Курултаєм кримських татар у 1917 році, одразу після Лютневої революції. Поновлений він був 30 червня 1991 року після прийняття Україною незалежності. Перед тим, як перейти до обговорення Дня кримськотатарського прапору, ми поговоримо з нашим кореспондентом Віктором Пономарьовим. Він працює на Майдані Незалежності і розкаже нам, що відбувається в центрі української столиці. Вікторе, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалося в Києві? Які заходи? Власне, з самого ранку з обіду розпочався автопробіг, присвячений Дню кримсько-татарського прапора. Він стартував від Київського політехнічного інституту і проспектом Перемоги рухалися до Хрещатика. Власне, звідти, об'єднавшися з активістами, які збиралися на Хрещатику, які несли 40-метровий прапор, колона рушила сюди до Майдану Незалежності. Під час своєї ходи активісти несли як 40-метровий кримськотатарський прапор, так і прапор представників руху Liberate Crimea, який побував у багатьох країнах світу, власне, з підписами учасників акції. Тут безпосередньо вже як хвилин 15 закінчився мітинг, закінчилися виступи учасників мітингу. Зокрема, тут виступали ті ж члени руху Liberate Crimea, представники Меджлісу, кримськотатарського народу, політики та активісти. Зокрема, зі сцени зачитали звернення президента Володимира Зеленського, в якому він нагадав про порушення прав кримських татар на півострові. Власне, зараз вже люди майже розійшлися, декілька ще десятків учасників залишаються тут на Майдані. Було людей під час урочистостей. Власне, точної цифри від організаторів ще ми не отримали. За моїми спостереженнями, близько 100 людей були сьогодні присутні тут, на Майдані, а в автопробігі брали участь близько 10 автомобілів і 20 учасників загалом. Дякую, Вікторе. З нами на зв'язку був наш кореспондент Віктор Пономарьов, який розказав нам про ті урочистості, які відбувалися в центрі української столиці. А ми повертаємося до студії. Сьогодні з нами Наталія Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орлика. І ми поговоримо з нею про кримсько-татарський прапор, а також про місце і сенс кримсько-татарської проблеми в українському в сучасній українській політиці. Вітаю вас, пані Наталі. Вітаю вас, вітаю всіх глядачів. Перше питання, яке я хотіла вам задати, воно вже звучало сьогодні в наших ефірах. І це питання, на яке дуже важко знайти відповідь. З одного боку, скрізь поруч з українськими прапорами майоріють кримськотатарські прапори. Але офіційний прапор Криму досі триколор. От той самий трошки змінений триколор. І як ви пояснюєте цю різницю між де-факто і де-юро? І чому досі українська держава, попри всі декларації про важливість кримських татар в розбудові незалежної української держави, не змінила символіку? Ви знаєте, питання дійсно важке і, чесно кажучи, до вашого запитання, я якось і не думала, що українська держава продовжує вважати кримським прапором отой відозмінений триколор. Якось він настільки не в ходу і не на виду, що про нього просто забули всі. Ну, а те, що не зробили кримсько-татарський прапор, не знайшли
знайшли йому належного місця. Це, мабуть, тісно пов'язано з всіма вадами і недоліками української політики стосовно кримських татар, яка так і не спромоглася ані автономію кримсько-татарську зробити, ані внести зміни в розділ 10 Конституції, де, зокрема, і питання прапора було б врегульовано, і навіть не прийняли два основоположних закони про статус кримсько-татарського народу і про корінні народи України. І тут ще хочу додати до теми два прапори в одній державі. Ви знаєте, коли, мені здається, в українському суспільстві слово, термін «тамга» буде настільки ж звичним, як тризуб, оце буде означати справжню інтеграцію. Бо в нас забувають, що інтеграція – це двосторонній процес, а не просто коли меншість якось адаптується, інтегрується в більшість. Від кого це залежить? Від суспільства чи від чиновників? Хто має бути ініціатором оцього символічного доєднання українців до тамги? Ви знаєте, оскільки були великі надії на Верховну Раду, на комітети, на Конституційну комісію, вони, на превеликий жаль, не справдилися, то в мене надія на активізацію громадянського суспільства. От ми знаємо, скільки зробила цей рух міжнародний «Liberate Crimea» для популяризації кримсько-татарської теми кримської анексії, полонених, в'язнів, політв'язнів по різних країнах. Але ж це все ж таки недостатня чисельність. І якби всі, хто в темі, хто розуміє важливість, хто поділяє чи приходить до розуміння тези, що права кримсько-татарського народу, встановлення нарешті кримсько-татарської автономії – це запорука і шлях деокупації, от просто більше говорити в різних осередках. Бо журналісти спілкуються так, на ефір, на екран, експерти більше між собою ходять один одного слухати і читають. А от може під час виборчого процесу, зокрема тому, що все ж таки балотуються по різних партійних списках 8 кримських татар, може це було б привідом просто для такої роз'яснювальної роботи. Ну що ж, ми доєднуємося до слів нашої гості про те, що вкрай важливо, щоб суспільство підтримувало тезу про кримсько-татарський прапор, кримсько-татарський Крим. А сьогодні, у День кримсько-татарського прапора, на материковій частині України проводилися акції солідарності із корінним народом півострова. На адмінмежі з окупованим Кримом активісти підняли кримсько-татарські і українські прапори. Як це було, дивіться далі. На КПВВ «Каланчак» підіймають кримськотатарський та український прапори. Всього на акцію прийшло більше 10 людей. Единственная причина – это безопасность. Мы все прекрасно понимаем, что мы находимся на непосредственной близости к российской границе, и однозначно, вы видите, там стоят россияне, они все это снимают. И участие человека на этом мероприятии завтра может означать для него, что он окажется на скамье подсудимых. Дуже приємно, що сьогодні такий день, День прапора, майоріє український флаг разом з кримсько-татарським прапором на найвищому флагштоці. На площі Фестивальній в Запоріжжі підняли на флагшток 2 стяги – кримськотатарський та український. Учасники акції також розгорнули кримськотатарський прапор на площі. Раніше у Криму проводили різні
заходи. Сьогодні ми виходимо для того, щоб бути солідарними з кримськотатарським народом, хоч ми і далеко, так? І також хочемо нагадати українському суспільству про кримських татар, що ми є частиною українського суспільства. Для мене це велике свято, це своя пам'ять про Крим, про наш український Крим. Єменці до татар відносяться з повагою. Ми з кримськими татарами співпрацюємо. Ми розуміємо ті часи, які вони пережили свого часу. Такі ж часи зараз у Ємені. Тому ми повністю розуміємо їхнє, тобто, як вони себе відчувають. Це дуже жахливо. Сергій Швець, Руслан Халапов. Новини ЮАКрим. Ну що ж, подякуємо всім, хто прийшов підтримати кримсько-татарський народ. А ми повертаємося до студії. У нас Наталія Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орліка. І ми продовжуємо обговорювати День кримсько-татарського прапору. Ну ось, пані Наталя, от ми дивилися небагато людей. І що мене вразило на Каланчаку, пояснення, що завтра, мовляв, люди, які вішають цей прапор український і кримсько-татарський прямо на межі, можуть опинитися на лаві підсудних. Кожен раз, коли українці згадують про Крим, вони якось про Крим і його деокупацію згадують окремо, а про кримських татар і те, що зараз переживає кримсько-татарський народ окремо, ну, мовляв, шкода, але. І я би хотіла зрозуміти, от на ваш погляд, чому нема розуміння, що деокупація Криму неможлива без участі корінного народу, ба більше, без визнання права корінного народу, тому що, в принципі, сама окупація – це позбавлення прав корінного народу. Ну, це тема, яку багато разів піднімали, але знов-таки враження, що в надто вузьких колах. Є багато аргументів, чому так, чому кримські татари мають повне право на свою батьківщину, самоврядування на своїй землі, чому це відповідає міжнародному праву, наскільки важливо це ввести в національне законодавство і як це сприятиме деокупації. Ну, на превеликий жаль, ми так і не знаємо, не бачимо, не чуємо якоїсь цілісного, стратегічного плану, стратегії деокупації. І хотіла б просто привернути увагу, що і наша дипломатія, ну, зараз взагалі в такому важкуватому стані довела до того, що тема Криму і кримських татар, відповідно, практично зникла з дискурсу сучасного геополітичного. Це дуже погано. Але от знов-таки повертаючись, які зусилля були зроблені і залишилися маловідомими. На мій погляд, дипломатія мала б намагатися перевести дискурс «ми не визнаємо анексії» на дискурс «як домогтися деокупації». Розумієте, це принципова різниця, бо ми знаємо, скільки десятиліть може тягтися невизнання без всяких конкретних результатів. І, як, здається, нещодавно Віталій Портніков згадував, окупацію Балтійських країн з одного боку не визнавали, а з іншого це абсолютно не заперечувало повномасштабному спілкуванню і дипломатичним відносинам з Радянським Союзом, який цю окупацію здійснив. Тому перевести з невизнання анексії на конкретні, реальні які шляхи, темпи, методи деокупації було б дуже важливо. Ну, я згадала про дипломатію, цілком зрозуміло, що в контексті для журналістської спільноти і експертної також дуже важливо. Безумовно, вчорашнє голосування в ПАРЕ
по поверненню російської делегації, де українська делегація намагалася нагадати про Крим, нагадати про те, що позбавлення деяких повноважень російської делегації були пов'язані з окупацією Криму і війною на Донбасі. Вже з'явилися повідомлення, що Росія, представляючи свою делегацію, яка повернеться в ПАРЕ, там є 4 депутати, на яких накладені санкції за Крим. На ваш погляд, якби всі ці роки мова йшла про те, що земля корінного народу є окупованою, народ на межі винищення, асиміляції, чи було б це більш вагомим в позиції України на міжнародній арені, ніж розмови про те, що, мовляв, ми не визнаємо анексії, але нічого не можемо з цим зробити? Ну, я весь час, так само, як і ви, і низка експертів стверджують, що це значно посилило позицію України. Ви думаєте, делегати, які вчора і сьогодні голосували, не наважилися би голосувати на тлі оцих потурань і нищення, і тиску на кримськотатарський народ? Ну, принаймні, це було б значно важче їм робити. І от індивідуальна робота з депутатами, ну, зокрема, мене просто вбили депутати північноєвропейських країн, які так на захист свого корінного народу самі посилюють режим захисту, якби це був аргумент. Ви що, тільки за своїх піклуєтесь? Дивіться, що роблять з корінним народом Криму. Нема такого аргументу, значить, вибити багато козирей. Взагалі історія жахлива, просто не хочеться в неї заглиблюватися, але деталі там такі, просто і голосування, і підходів, і підготовки, і те, що от вночі 2 комітету відпрацьовували. Що безпрецедентне для цієї міжнародної інституції голосування вночі. Ну, це відчайдушна спроба була якось вплинути на результати вчорашнього голосування. А вийшло тільки гірше. Навіть той мінімально можливий набор санкцій також не пройшов. Причому наш друг британець готував Гейл доповідь моніторингового комітету, і поправки, і пропозиції його не пройшли, а регламентний комітет взагалі, який ініціював литовський депутат, навіть не стали представляти і заслуховувати. Словом, це такої поразки України за всі ці роки з 2014-го ще не було. Воно, звісно, показало ціну всім резолюціям, рекомендаціям, звітам, що жахливіше ще навіть рішенням міжнародних судів, які є обов'язковими. Але показала, що в якому стані Україна, яка кілька років тішилася тим, що всі нас підтримують, всі розуміють, всі радіють з Революції Гідності, нашої євроінтеграції. І те, що це паралельно відбувається, отака редакція зовнішнього світу, я вважаю певною мірою на нерішучу позицію України і реванш проросійських і навіть прорадянських сил, які, як ми знаємо, дається в знаки дуже потужно останнім часом. Ну, 21 червня президент України Володимир Зеленський розпустив Конституційну комісію при президентові. Він підписав відповідний указ, в тому числі ця комісія, мова йде про зміни до 10 статті Конституції.
про ті напрацювання, які є результатом роботи робочої групи, членкинею якої ви були. І тоді одразу виникло питання і підозра, яку висловлювали дуже багато експертів, що мова йде саме про відступ від наміру визнати Крим національно-територіальною автономією кримських татар і наповнити визнання кримськотатарського народу як корінного вже законодавством на законодавчому рівні. Але сьогодні Антон Коріневич, щойно призначений представник президента в Автономній Республіці Крим, в коментарі нашому телеканалу розказав, що попри те, що ніяких радикальних рішень представництво робити не буде, безумовно, питання кримських татар – це питання яке пропрацьовувалося, але останнім часом трохи заглухло. Це питання національної автономії, і представництво буде приділяти йому увагу. От на ваш погляд, з чим ми маємо справу? Це декларації? Чи це дійсно намір президента Зеленського довести справу до кінця, створити нову комісію, переформатувати її якимось чином і нарешті розпочати процес зміни Конституції? Ви знаєте, мене просто трохи насторожує, що і в робочій групі, і в експертній групі Конституційної комісії працювали не просто фахівці і експерти, а ті, хто були занурені в цю справу багато років, тобто глибоко її знали, розбиралися, всі пропозиції були не декларативні, а дуже конкретні, базувалися і на міжнародному праві, і намагалися привести у відповідь, гармонізувати з іншими законодавчими актами. Але я жодного разу не читала, не чула і не бачила серед цих обговорень, а вони, в принципі, були відкритими. Тобто будь-який експерт теоретично міг туди прийти. Отого юриста, який від сьогодні є представником президента і робить такі заяви. Розумієте? Тобто, принаймні, йому, і якщо буде новий склад, то це знов тривалий час, щоб увійти в проблему. Бо вона не така простенька там, я знаю. І знову треба доводити, я правильно розумію, правове підґрунтя вирішення питання автономії. Я вважаю, що останнє засідання наше, оцієї робочої групи, довело, що там буквально вичищено все було від лінгвістичних аспектів чистих до суто юридичних норм, і все відповідало тому, чому мало відповідати. І я сумніваюся, що якщо буде поновлена робота над таким документом, що він буде кращий. В нього було стільки сил, стільки, кожне засідання по кілька годин гарячих дебатів, причому це не якісь сварки, сперечання, це аргументація, аргумент на аргумент, зваження, все. Не знаю, як це буде. Дуже хотілося б мати оптимістичний погляд, але важкувато. Пані Наталя, і ще одне питання – це питання впливу Російської Федерації на якраз вирішення питання корінного народу і питання кримськотатарської автономії. Ми бачимо, що Російська Федерація прикладає величезну кількість зусиль, як прямої дипломатії, так і кулуарних домовленостей. На ваш погляд, наскільки Росія буде втручатися, якщо, врешті-решт, Україна підійде до визнання автономії, визнання прав корінного народу, хоча б визнання прапором Криму, кримськотатарського прапору? Ви знаєте, не може бути окремо хоча б визнання прапором кримськотатарського. Це все було закладено в ці постатейні зміни розділу 10 Конституції.
Так само, як і в законопроекті. Тобто це не можна виокремити. От. А Росія, єдине, що можна сказати, що вона ніколи ні за що не визнає кримських татар корінним народом і ніяких автономних прав не дає. Це 100% гарантія. Можна довго розповідати, чому саме, але воно ніяк ані з існуючими двома федеральними законами не збігається, ані з домінуючою політичною лінією. Тобто про це просто не може бути мови. Замість того вони активно вербують колаборантів за, так само, Україні як Росія купляли Раду Європи з її національними делегатами. Так, Росія купляє в Криму окремих колаборантів, якісь вигоди, соціальні блага намагається додати до привабливості. Чи буде впливати на Україну Росія, якщо це питання повстане? Дуже коротко. Більше, ніж вона намагається впливати, я думаю, вже не можна. Буде черговий Піскова, Маші Захарової, ноти протесту. викиди. Зрозуміло. Фактично Росія робить по максимуму свій тиск, і більшого нема чого боятися. Дякую. Подякуємо нашій гості Наталі Беліцер, експерту Інституту демократії імені Пилипа Орліка. На цьому я закінчую програму. У студії для вас працювала Лариса Волошина. І ще раз хочу привітати кримських татар з святом їх прапору. І будемо сподіватися, будемо боротися за те, щоб цей прапор став прапором вільного Криму. А далі випуск кримськотатарською мовою з Мідатом Халіловим. Не перемикайтеся. Для того, щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на нашу сторіночку у Фейсбуці і обов'язково коментуйте ті матеріали, які викладають наші журналісти. Всього вам найкращого зі святом!